Європа 2500 років тому. Немає ще Римської імперії, немає знайомих нам держав і кордонів. На місці сучасних столиць дрібні поселення з дерев'яними хатинами, укріплені пагорби, поля й ліси, які здаються безкінечними. І серед цього світу жив народ, який згодом стане найбільшою загадкою давньої Європи. Ми звемо їх кельтами. Про них усі чули, але мало хто може сказати, ким вони насправді були. Кельтські візерунки з переплетеними лініями, міфи про друїдів із білими бородами, легенди про бардів, які співали під арфи – це лише уламки, які дійшли до нас. Ми уявляємо собі цих людей через романтичний серпанок, але історична правда зовсім інша. Колись кельти володіли половиною Європи, від берегів Атлантики до Карпат, від Британських островів аж до Малої Азії. І хоча вони вплинули на культуру десятків народів, самі зникли, не залишивши власних літописів. Усе, що ми знаємо про них, написали їхні вороги. У цьому й полягає загадка. Кельти були гучними, яскравими, небезпечними. Вони нападали на Рим, наймалися у війська Карфагена, будували величезні укріплені городища і водночас жили у світі пісень і легенд. Але коли прийшов час писати історію, вони цього не зробили. Жодної хроніки, жодного епосу на кшталт Іліади. Історія кельтів – це завжди розповідь з чужих вуст. Греки описували їх як дикунів, які не знали дисципліни. Римляни – як небезпечних ворогів, що потребували підкорення. Лише археологія і уламки міфів дозволяють нам сьогодні відновити хоч частину їхнього світу. Проте навіть у цих уламках відчувається масштаб. Уяви собі, 4 століття до нашої ери. Групи кельтських воїнів вирушають на південь, долають Альпи і вриваються в Італію. Вони доходять до самого Риму, палять його і залишають після себе руїни. Для римлян це була травма на століття вперед, і саме тоді слово «галли» стало синонімом жаху. Це був народ, який здавався невмирущим. Куди б вони не прийшли, вони залишали слід. У Малій Азії вони заснували навіть власну державу – Галатію, яка згодом згадується в Біблії. Друзі, якщо вам сподобається ця історія, підпишіться на канал. І напишіть у коментарях, у якому місті ви зараз це слухаєте і котра у вас година. Мені справді цікаво, де і коли лунають мої розповіді. Приємного прослуховування і чекаю на вас у другій частині цього відео. Кельти – це парадокс. Вони були всюди, але ніде не затримувалися надовго. Вони створювали величезні торговельні мережі, але не прагнули писати закони. Вони могли об'єднуватися проти ворога, але постійно ворогували між собою. Вони були народом, який вмів воювати, але не вмів будувати імперію. І саме тому вони зникли, розчинилися в інших культурах. Але водночас вони залишили спадщину, яка досі впізнавана. Від кельтських хрестів в Ірландії до символів на шотландських гербах. Якщо дивитися очима римлян, кельти – це варвари. Дикі, жорстокі, непередбачувані. Воїни, що вирушали у бій майже голими, змащені маслом, із криками і піснями, що наганяли жах. Люди, які відрубували голови ворогів і виставляли їх перед своїми домами як трофеї. Але якщо поглянути глибше, за цим варварським фасадом стояла складна культура. Вони зналися на металообробці, створювали прикраси з неймовірними візерунками, виготовляли зброю, яка не поступалася римській. У них були жерці, друїди, які керували не лише релігійними обрядами, а й судочинством, політикою, освітою. І все це робило їх набагато складнішими, ніж карикатурні образи, які нам залишили греки і римляни. Ми маємо лише уламки.
Археолог знаходить поховання кельтського вождя з величезним казаном і золотими прикрасами. І ми здогадуємося, ось такою була їхня влада. Інший розкопує укріплене городище, оточене валами, і ми бачимо, ось так вони жили. Але за кожною знахідкою стоїть порожнеча. Ми не маємо їхнього голосу. І це робить історію кельтів схожою на загадку, яку ми намагаємося розгадати, дивлячись на розсипані фрагменти. Саме ця загадковість і приваблює нас сьогодні. Ми бачимо народ, який не залишив після себе імперій, але залишив слід у культурі. Народ, який програв усі війни, але досі надихає музикантів, письменників і художників. Народ, який зник, але не забувся. І щоб зрозуміти, ким були кельти насправді, треба почати з самого початку. З тих земель у Центральній Європі, де археологи знаходять перші сліди їхньої культури. З того часу, коли кельти ще не знали Риму, але вже починали формувати світ, який охопить півконтиненту. Це буде наша подорож у світ, який майже зник, але ще живе у камінях, металі і легендах. Археологи полюбляють працювати з тишею, бо саме вона дозволяє чути голоси минулого. У випадку з кельтами цей голос довго залишався ледь відчутним шепотом, поки не почали знаходити поховання, зброю, прикраси і залишки укріплених поселень. Перші кроки у відновленні історії цього народу зробила археологія 19 століття, коли в Австрії знайшли загадкове поховання, наповнене залізними мечами, шоломами, візками і прикрасами. Це місце назвали Гальштадт, і воно стало ключем до розуміння витоків кельтського світу. Гальштадтська культура, що існувала приблизно у 8-5 століттях до нашої ери, була тим ґрунтом, з якого виросли перші кельтські племена. Уяви собі, укріплені поселення на пагорбах, багаті поховання вождів, у яких поряд із тілом клали зброю, прикраси з бронзи і золота, а іноді навіть колісниці. Це був світ, де багатство вимірювалося не лише худобою чи землею, а й силою озброєного загону, яким володів вождь. Саме тут ми бачимо початок тієї культури воїнів, яка потім стане синонімом кельтів. Та справжній розквіт кельтського світу розпочався трохи пізніше, у 5 столітті до нашої ери, з так званою латенською культурою, названою через знахідки біля швейцарського озера Невшатель. Це вже був не лише світ воїнів, а й майстрів. Вироби з заліза і бронзи, прикрашені складними орнаментами, казани з фігурними ручками, мечі з ретельно відшліфованими руків'ями – усе це свідчить про надзвичайний художній смак. Якщо греки любили симетрію, то кельти створювали орнаменти, які закручувалися у спіралі, перепліталися і тягнули погляд у глиб, немов затягували людину у світ, де немає початку і кінця. Але археологія – це лише один бік, інший – античні автори. І тут ми вперше зустрічаємо кельтів не як безіменних тіней з поховань, а як живих варварів, з якими доводилося мати справу грекам і римлянам. Геродот, батько історії, писав про народ Кельтої, який жив десь за Геракловими стовпами, тобто на краю відомого тоді світу. Для греків кельти були майже фантастичними – далекі, дикі, загадкові. Їхні землі асоціювалися з небезпечними ріками, холодними вітрами і невідомими звичаями. Згодом греки дізналися більше. Відомі мандрівники й історики описували кельтів як високих, світловолосих людей із гучними голосами та войовничою вдачею. Один грецький автор писав, що кельти п'ють вино, розбавлене водою, величезними ковтками, немов воно звичайна вода.
Для греків, які звикли пити вино маленькими порціями й у певних ритуалах, це виглядало варварством. Але для кельтів це було природно. Вони жили швидко, воювали за пекло і пили так, щоб відчувати життя повною мірою. Римляни теж швидко звернули на них увагу. Для Риму кельти були не просто далеким народом, а реальною загрозою. Пам'ять про розгром Риму галами у IV столітті до нашої ери залишила слід на століття вперед. І саме від римлян ми маємо найбільше описів – від деталей їхньої зброї до розповідей про жорстокі звичаї. Але тут треба пам'ятати, римляни писали з позиції ворогів. Їхні тексти – це і страх, і пропаганда, і спроба показати кельтів як дикунів, щоб виправдати їхнє підкорення. І ось ми маємо дивний парадокс. Археологія показує світ, де є багатство, мистецтво і розвинене ремесло. А античні тексти говорять про варварів, які кричать у бою, відрубують голови ворогам і прикрашають їми свої поселення. Де ж правда? Вона, як завжди, посередині. Кельти справді були войовничими, але це не робило їх дикими. Їхня культура була складною і багатошаровою. Просто світ побачив їх у ті моменти, коли вони виступали з мечами в руках. Саме цей контраст і робить кельтів такими цікавими для нас. Вони наче стоять між двома світами – світом мистецтва і світом війни, світом пісень і світом крику в бою. І щоб зрозуміти їх краще, треба зануритися в те, як вони жили, як будували свої поселення, що їли, у що вірили. Це наш наступний крок – подивитися на кельтів не очима ворогів, а очима людей, які жили в їхньому світі. Щоб зрозуміти кельтів, треба залишити осторонь грецькі чи римські тексти і спробувати уявити їхнє життя очима самих мешканців того світу. Уяви пагорб, на вершині якого здіймається укріплене городище. Довкола дерев'яні стіни, складені у декілька рядів, за якими видно дахи хатин, вкритих соломою. Це оппідуми, поселення кельтів, які виконували роль і фортець, і ринків, і місць влади. Всередині кипить життя. Жінки носять воду, чоловіки працюють у кузнях, діти граються біля вогнищ. Більшість кельтів жила у простих круглих хатинах із дерев'яним каркасом і дахом із соломи чи очерету. Усередині вогнище, довкола якого збиралася вся родина. Тут готували їжу, обговорювали справи, співали пісні. Це було серце дому. Для нас, людей 21 століття, такий побут може здаватися примітивним, але у своєму часі кельтські поселення були доволі організованими. Дороги вели до центральних площ, навколо яких зводили майстерні, а біля воріт завжди стояла охорона. Головною гордістю кельтів були їхні металургійні вміння. Вони не лише зналися на залізі, а й довели ковальську справу до мистецтва. Мечі, наконечники списів, шоломи – усе це мало не лише практичне, а й символічне значення. Кельтські воїни прикрашали зброю візерунками, немов надавали їй душу. Орнаменти закручувалися у спіралі, утворювали химерні вузли, які не мали початку і кінця. Це був їхній стиль, який відрізняв їх від будь-якого іншого народу Європи. Навіть сьогодні кельтські візерунки залишаються впізнаваними символами. Але кельти були не лише воїнами. Вони вміли працювати з землею, вирощували зернові, тримали худобу. Їхні поля давали ячмінь, жито, просо. З цих культур вони варили пиво, яке пили не тільки в будні, а й під час свят. Їжа була простою – каші, хліб, молочні продукти, м'ясо. Та найбільше їх об'єднували свята, коли все плем'я збиралося разом. Це були моменти, коли готували бенкети, приносили жертви богам і слухали бардів, які співали про подвиги предків.
Особливе місце у кельтів займали друїди. Їх часто уявляють як старців з довгими білими бородами, одягнених у білі плащі. І хоча образ романтизований, у ньому є частка правди. Друїди були не лише жерцями, а й суддями, радниками і вчителями. Вони знали закони, стежили за обрядами, вирішували суперечки. Їхнє слово важило більше, ніж слово вождя, бо вони уособлювали зв'язок з богами. Вони не записували знання на папері, усе передавалося усно. Це робило їхні таємниці ще загадковішими і важливішими. Життя кельтів було тісно пов'язане з природою. Вони вірили, що у кожному дереві, у кожній річці, у кожній голі живе дух. Саме тому священні гаї ставали місцем обрядів. Уяви нічний ліс, де навколо вогнища стоять друїди, тримаючи в руках гілки омели. Це не просто ритуал, це зв'язок з природою, без якої кельти не уявляли свого існування. Суспільство кельтів будувалося навколо племені. На чолі стояв вождь, який був водночас воєначальником і господарем. Його сила визначалася кількістю воїнів, яких він міг зібрати, і кількістю бенкетів, які міг влаштувати. Щедрість була одним із головних критеріїв влади. Чим більше він роздавав дарів своїм людям, тим більшу повагу отримував. Але влада вождя не була абсолютною. Друїди і старійшини могли обмежувати його рішення. Якщо він поводився несправедливо, його могли позбавити поваги, а це для кельта було гірше за смерть. Адже честь і репутація були тим, що тримало їхнє суспільство. Ми маємо уявлення і про те, як кельти виглядали. Римляни описували їх як високих людей із м'язистими тілами, які носили довге волосся і вуса. Їхні воїни часто фарбували обличчя у синій колір, використовуючи рослину вайду. Це мало залякати ворогів і показати їхню готовність до бою. Одяг складався з кольорових тканин, прикрашених клітинками і смугами. Саме з кельтів, до речі, бере початок традиція тартану, яку ми сьогодні асоціюємо з Шотландією. Важливо, що кельти були не ізольованими. Вони активно торгували, з одного боку отримували від греків і римлян вино, кераміку і прикраси, з іншого постачали їм метал, сіль і рабів. Їхні торговельні мережі сягали аж до Чорного моря. Це був народ, який жив між війною і торгівлею, між лісами і містами античних сусідів. Але якщо подивитися на цей світ, то він виглядає не як хаотичне племінне життя, а як упорядкована система, де кожен знає своє місце. В центрі – вождь і друїди. Навколо них – воїни і майстри, далі – землероби і пастухи. Усі разом вони утворювали спільноку, яка могла і воювати, і святкувати, і торгувати. Це був живий динамічний світ, який справді панував у Європі ще до того, як Рим почав диктувати свої правила. Нічний ліс. Вітер шелестить кронами дубів, місяць пробивається крізь гілля, а на галявині горять вогнища. Довкола люди у білих плащах з гілками омели у руках. Це друїди. Вони тихо промовляють заклинання, приносять жертви, дивляться у небо, читаючи знаки у зірках. Для кельтів природа була священною. Дуб, ріка, камінь – усе мало душу, усе могло бути житлом божества чи духа. Тому їхня релігія не потребувала храмів із каменю. Їхні храми – це ліси, джерела й пагорби. Головними деревами були дуб і омела. Дуб символізував силу і мудрість, а омела, яка рідко росла на його гілках, вважалася божественним даром. Друїди зрізали омелу золотими серпами і використовували її у лікуванні та магічних обрядах. Це був не просто рослинний символ, а справжній міст між людьми та богами. Пантеон кельтів був багатим і різноманітним. У різних племен божества могли мати різні імена, але образи повторялися. Ми знаємо про бога грому Тараніса, якого зображали з колесом у руці, про Луга, бога світла і мистецтв, який уособлював майстерність і винахідливість.
про Кернуноса, бога з оленячими ногами, що уособлював природу, плюдючість і диких звірів. Для кельтів боги не були віддаленими небесними істотами. Вони жили поруч, у деревах, у ріках, у скелях. Жертвопринесення відігравало важливу роль. Археологи знаходили в болотах тіла людей, які пролежали там тисячі років, і багато хто вважає, що це були жертви кельтським богам. Є згадки римлян, що кельти приносили в жертву полонених воїнів, вірячи, що це умилостивить богів і дасть перемогу. Звісно, римські автори перебільшували жорстокість, але цілком імовірно, що в важливі моменти, перед битвою чи під час неврожаю, люди йшли на страшні кроки, аби рятувати плем'я. Але релігія кельтів була не лише про страх і жертви. Вона була про зв'язок із світом. У них були свята, які відзначали зміну пір року. Самайн – кінець літа і початок темного часу. Белтейн – свято вогню і весняного відродження. Лугнасад – жнива, коли дякували богам за врожай. Ці свята були моментами, коли кордон між живими і мертвими ставав тоншим, коли люди відчували присутність предків і духів. Це формувало ритм їхнього життя, даючи відчуття, що вони частина чогось більшого. Друїди контролювали цей світ. Вони вирішували, коли приносити жертви, які трави використовувати у зціленні, які знаки на небі вказують на небезпеку. Вони були хранителями знань, які передавалися усно. Римляни дивувалися, чому кельти не пишуть свої закони. Але для самих кельтів це було принциповим. Слово мало силу, а письмо, на їхню думку, робило знання мертвим. Лише пам'ять і жива мова могли зберегти його справжню силу. Кельтська релігія була дуже близькою до природи, але й дуже жорсткою. Вона не відділяла буденне від сакрального. Якщо людина йшла у ліс, вона знала, кожен крок – це крок по землі, де можуть бути духи. Якщо воїн ішов у бій, він відчував, його меч освячений, а його смерть стане даром богам. І саме це робило кельтів такими страшними для сусідів. Їхня віра давала їм силу, яка виходила за межі звичайної людини. Можливо, саме через це римляни боялися не лише воїнів, а й їхніх жерців. Є свідчення, що Цезар під час завоювання Галії наказував знищувати друїдів, бо вони були серцем спротиву. І справді, як тільки друїдів позбавили влади, кельтський світ почав руйнуватися. Але навіть після падіння він залишився у піснях, у легендах, у відчутті того, що природа – це не просто фон, а жива сила. Кельтська віра не мала Біблії чи храмів, які можна було б зруйнувати. Вона жила у серцях людей, у гаях і горах, і тому навіть сьогодні, коли ми чуємо слово «Самайн» чи бачимо кельтські візерунки, ми відчуваємо щось більше, ніж просто історію. Ми відчуваємо голос давнього народу, який говорив із лісами і ріками, з небом і землею, і цей голос не замовкає навіть після тисячоліть. Кельтське суспільство формувалося навколо воїнської культури. Війна була не лише способом захисту територій або здобуття багатства, а й центральною частиною їхньої ідентичності. Для кельтського чоловіка участь у битвах була умовою суспільного визнання. Слава воїна означала повагу, авторитет та можливість впливати на життя племені. Зброя кельтів викликала враження навіть у римлян. Вони володіли довгими залізними мечами, що використовувалися переважно для потужних рубаючих ударів. Археологічні знахідки свідчать про високий рівень ковальського мистецтва. Мечі мали якісно оброблені леза та декоративні руків'я. Щити виготовляли з дерева, обтягували шкірою і прикрашали металевими умбонами. Шоломи могли мати тваринні або фантастичні прикраси, які виконували не лише захисну, а й психологічну функцію – залякати ворога. Особливу увагу античні джерела приділяли зовнішньому вигляду кельтів у бою. Відомо, що воїни часто фарбували тіла синьою фарбою з рослини вайди.
Це мало як ритуальне, так і практичне значення. Колір мав відлякувати ворогів і підкреслювати рішучість бійців. Деякі античні автори описували, що кельти виходили на бій майже оголеними, покладаючись на власну відвагу і силу. Для римлян це виглядало диким варварством, але з військової точки зору подібна поведінка була спрямована на психологічний тиск на противника. Серед особливостей військової тактики кельтів вирізнялися мобільність і використання колісниць. Колісниці дозволяли швидко переміщувати воїнів, здійснювати раптові атаки і відступи. Важливу роль відігравала і кіннота, яка могла діяти окремо або у взаємодії з піхотою. Часто кельти застосовували засідки і використовували рельєф місцевості для переваги у бою. Для дисциплінованих римських легіонів їхні атаки виглядали хаотичними, проте вони ґрунтувалися на глибокому знанні власних територій. Одним із найбільш шокуючих звичаїв була практика зберігання голів ворогів. Кельти вірили, що душа людини міститься в голові, тому відрублені голови ставали своєрідними сакральними трофеями. Їх підвішували біля поселень або возили на колісницях. Археологічні розкопки підтверджують існування подібної традиції. Знайдено черепи з отворами для мотузок. Ця практика підкреслювала уявлення про те, що перемога має не лише фізичний, а й духовний вимір. Важливим елементом військової культури було музичне і поетичне супроводження битв. Барди складали пісні про героїв минулого, піднімали бойовий дух воїнів перед битвою та зберігали пам'ять про подвиги для наступних поколінь. Це підсилювало відчуття спадкоємності і єдності племені. Для античного світу кельти стали символом варварської сили і непередбачуваності. Їхня культура війни поєднувала дисципліну у ковальстві і виробництві зброї з елементами психологічного терору на полі бою. Саме ця суміш робила їх страшними супротивниками для римлян і греків. У воїнській культурі кельтів центральне місце займала честь. Для кельтського воїна перемога мала значення не лише військове, але й особисте. Його ім'я, його рід і навіть його подальша доля визначалися поведінкою у битві. Слава воїна була капіталом, який передавався у піснях бардів і жив довше, ніж саме життя. Барди виконували роль істориків і хронікарів у суспільстві кельтів. Вони зберігали пам'ять про героїв, їхні подвиги і поразки. Пісня барда могла підняти воїна до рівня легенди або ж навжди зганьбити його. Це створювало сильний стимул для кожного воїна проявляти хоробрість і не відступати навіть у безнадійних ситуаціях. Кельти приділяли велику увагу ритуалам, пов'язаним з війною. Перед битвою вони проводили жертвопринесення, щоб заручитися підтримкою богів. Іноді це були тварини, іноді – полонені. Подібні практики мали подвійний ефект. Вони підкріплювали впевненість власних воїнів і водночас повинні були налякати ворогів. У стосунках між воїнами важливе місце займала система патронату і дружин. Вождь збирав навколо себе загін вірних бійців, яким забезпечував захист і частку здобичі. У відповідь вони клялися у вірності і були готові померти разом із ним. Така структура створювала не просто військову силу, а справжню політичну основу племені. Важливою рісою була схильність кельтів до утворення союзів. Окремі племена часто вступали у тимчасові об'єднання для проведення великих походів або захисту від зовнішніх загроз. Проте єдність була крихкою. Після перемог союзи розпадалися, і між племенами знову виникали суперечки. Саме ця внутрішня роздрібненість стала однією з причин поразки кельтів у протистоянні з більш організованими державами, зокрема Римом. Разом із тим, кельти виробили певні кодекси поведінки у бою.
Античні джерела згадують про поєдинки перед битвою, коли воїни виходили вперед, щоб кинути виклик супротивникам. Це мало не лише військовий сенс, а й ритуальний. Перемога у двобої піднімала мораль власного війська. Такі сцени могли вирішити результат битви ще до початку масового зіткнення. Воїни кельтів часто демонстрували показну відвагу. Відомі випадки, коли вони навмисно кидалися у найнебезпечніші місця бою, щоб заслужити визнання. Для кельта смерть у бою вважалася гідною, тоді як втеча прирівнювалася до ганьби. Навіть поразка могла бути почесною, якщо воїн боровся до кінця. Барди мали владу над пам'яттю. Ім'я воїна, який проявив себе в бою, могло стати безсмертним у піснях і легендах. Завдяки цьому військові подвиги зберігалися у колективній свідомості, а нащадки отримували приклади для наслідування. Барди були своєрідними засобами масової інформації кельтського світу, формуючи моральні орієнтири суспільства. Цікаво, що воїнська культура кельтів поєднувала жорстокість із певними уявленнями про справедливість. Відомо, що переможців могли вшановувати, навіть якщо вони були ворогами. Якщо боєць проявляв надзвичайну відвагу, його ім'я могло зберегтися навіть у піснях супротивників. Це вказує на те, що кельти мали розвинене почуття воїнської етики, яка виходила за межі власного племені. Військові союзи, які час від часу створювали кельтські племена, іноді приводили до масштабних походів. Відомі випадки, коли кельти переселялися цілими народами, залишаючи старі землі і захоплюючи нові. Так виникали цілі кельтські держави у Центральній Європі, на Балканах і навіть у Малій Азії. Ці переселення були результатом як пошуку багатства, так і прагнення зберегти власну честь у нових землях. Зовнішні спостерігачі, греки і римляни, бачили у кельтах загрозу саме через їхню культуру війни. Вони не мали централізованої держави, але мали воїнів, готових боротися до останнього. Їхня відданість честі і традиціям робила їх непередбачуваними. Саме це поєднання героїзму, жорстокості і внутрішньої свободи створило образ кельта як ідеального варвара в античній літературі. У воїнській культурі кельтів не існувало розмежування між буденним і сакральним. Війна була одночас і битвою, і ритуалом, і способом утвердити зв'язок зі світом предків. Це надавало їхнім діям тієї емоційної сили, яка вражала сусідів і лякала ворогів. Серед усього кельтського світу саме друїди залишили найбільший слід у свідомості як сучасників, так і нащадків. Вони були тією силою, що тримала разом кельтське суспільство, але при цьому не мали армій, не володіли мечами і не будували укріплень. Їхня влада ґрунтувалася на знанні, вірі та авторитеті. Друїди поєднували в собі одразу кілька функцій. Вони були жерцями, які проводили релігійні обряди і приносили жертви богам. Вони були суддями, до яких зверталися під час суперечок і конфліктів між племенами. Вони були радниками вождів і навіть царів, впливаючи на політику та рішення, які визначали долю цілих народів. Нарешті вони були вчителями. Саме через них передавалися знання наступним поколінням. Важливість друїдів полягала у тому, що вони не лише контролювали обряди, а й визначали, що вважалося правильним і справедливим. Їхні вироки приймалися беззаперечно. Людина, яку прокляли чи відлучили від обрядів, фактично випадала з суспільства. Це було гірше за смерть, бо кельт не міг існувати поза племенем і його духовним світом. Навчання друїдів тривало десятки років. Вони зберігали величезні обсяги знань у пам'яті, адже принципово не використовували письмо. Вважалося, що записане слово втрачає силу, а лише живе слово має справжню владу. Учні вчили на пам'ять міфи, закони, ритуали, астрономічні знання і медицину. Цей процес формував замкнуту еліту, доступ до якої був обмежений. Друїди відігравали вирішальну роль у формуванні світогляду кельтів.
Вони контролювали календар свят, визначали дні, коли слід починати жнива чи вирушати у похід. Вони тлумачили знамення на небі, визначали значення снів і пророкували майбутнє. Таким чином, вони були не просто духовними провідниками, а фактично стратегами, які керували всією спільнотою через систему вірувань. Римляни, які стикалися з друїдами, бачили в них головну перешкоду для підкорення кельтів. Юлій Цезар у своїх записках про Гальську війну писав, що друїди мають величезний вплив і звільнені від військової служби та податків. Це робило їх кастою, яка існувала окремо від решти суспільства, але водночас визначала його життя. Саме тому під час завоювання Галії римляни намагалися знищувати друїдську традицію, не лише тому, що вона була чужою, а й тому, що вона підтримувала спротив. Збереглися відомості про те, що друїди вважали людську душу безсмертною. Вони навчали, що після смерті людина переходить у інший світ, а іноді навіть повертається до життя в іншому тілі. Це робило кельтських воїнів ще відчайдушнішими. Смерть у бою не була кінцем, а лише переходом. Така віра створювала психологічну перевагу, яку римляни відчували на власному досвіді. Друїди були присутні не лише у релігії та політиці, а й у культурі. Вони зберігали усну традицію, міфи та легенди. Вони формували моральні норми, визначали, що є добром, а що злом. Це робило їх справжніми хранителями ідентичності народу. Без друїдів кельтське суспільство ризикувало втратити свої корені. Важливо зазначити, що влада друїдів була колективною. Вони збиралися на ради, де обговорювали важливі питання, і рішення приймалися колегіально. Це створювало ілюзію рівності, хоча насправді в середовищі друїдів існувала власна ієрархія. Найстарші, найдосвідченіші мали вирішальне слово. Для римлян друїди були небезпечними не лише як жерці, а й як організатори. Вони могли закликати племена до повстання, координувати дії і надавати їм релігійне виправдання. Саме тому, після завоювання Галії, римляни суворо переслідували друїдів, забороняючи їхні обряди. Вважається, що найбільше їхніх осередків знищили на Британських островах, зокрема у священних гаях Англсі. Проте навіть після зникнення друїдської касти їхній образ залишився у пам'яті народів. У середньовічних легендах вони перетворилися на мудреців і чарівників. І сьогодні слово «друїд» асоціюється з магією і таємним знанням. Це ще одне підтвердження того, наскільки сильним був їхній вплив на кельтське суспільство і наскільки потужним залишився їхній міф у культурі наступних епох. Однією з найбільших загадок друїдів була їхня категорична відмова від письма. Юлій Цезар у своїх записках відзначав, що кельти знали грецький алфавіт і використовували його для повсякденних потреб, наприклад, у торгівлі. Але коли йшлося про релігію, закони чи навчання, друїди забороняли записувати знання. Усе передавалося виключно усно, через довгі роки навчання. Це рішення мало кілька причин. По-перше, пам'ять і жива мова вважалися священними. Друїди були переконані, що письмо мертве. Воно фіксує знання, але позбавляє його сили. Усне передання дозволяло зберігати знання в руках обраних і водночас робило його динамічним, здатним змінюватися залежно від обставин. По-друге, таємниця була інструментом влади. Якщо знання недоступне широкому загалу, воно стає ще більш цінним, а його носії – більш авторитетними. Навчання друїда могло тривати 20 років і навіть довше. Учні вивчали міфи, закони, пісні, магічні формули, медицину, астрономію і ритуали. Усе це треба було пам'ятати на пам'ять. Сотні віршованих рядків, які треба було повторювати без помилок. Це створювало касту людей із феноменальною пам'яттю, які могли тримати в голові цілий кодекс життя. Ритуали друїдів тісно пов'язані з природою. Священні гаї, джерела, річки й кам'яні кола були місцями, де проводили обряди.
Вогонь, вода і дерева мали символічне значення. Вогонь очищав, вода з'єднувала зі світом духів, дерева вважалися посередниками між небом і землею. Усе це створювало відчуття, що кельти жили у постійному контакті зі світом сакрального. Відомо, що друїди практикували жертвоприношення. Археологічні знахідки в болотах Північної Європи підтверджують існування обрядів, де людей приносили в жертву богам. Тіла, знайдені у таких місцях, мають ознаки ритуальних убивств – поєднання ударів, удушення і топлення. Це могло символізувати жертву трьом стихіям – землі, повітрю і воді. Подібні практики мали не лише релігійний, а й політичний характер. Вони демонстрували силу друїдів, які контролювали життя і смерть у племені. Магія була ще одним елементом їхньої влади. Друїди вірили у силу слів, заклинань і пророцтв. Вони вміли передбачати майбутнє, використовуючи жертви тварин або природні явища. Античні автори описували, що друїди дивилися на рухи зірок і місяця, щоб визначати сприятливий час для битви чи обряду. Це робило їх незамінними радниками вождів, адже від їхніх порад залежали військові кампанії й політичні рішення. Особливе місце займала віра у переселення душ. Вважалося, що смерть не є кінцем, а лише переходом у нову форму існування. Це переконання надавало кельтам особливої хоробрості у бою. Воїни йшли у битву з усвідомленням, що загибель не знищує їх, а відкриває шлях у нове життя. Для римлян така відвага виглядала фанатичною, але для самих кельтів вона була природним наслідком їхнього світогляду. Друїди контролювали календар. Вони визначали час свят, жнив, воєнних походів. Свята, такі як Самайн чи Белтейн, не були лише народними гуляннями. Вони мали глибокий сакральний сенс. В певні дні завіса між світом живих і мертвих ставала тоншою, і саме друїди керували цими переходами. Без них суспільство не могло функціонувати, ні жнива, ні похід, ні укладання угод не вважалися законними без їхнього благословення. Усі ці елементи – усна традиція, ритуали, магія, контроль над календарем робили друїдів не просто жерцями, а центральною владною структурою кельтського світу. Вони визначали правила гри, залишаючись у тіні, але маючи вплив, який перевершував силу вождів. Саме тому римляни вважали їх головним ворогом. Військові племена можна було перемогти силою, але поки існували друїди, існувала й ідеологічна основа спротиву. Тому Цезар та його наступники ставили знищення друїдської традиції за одне з головних завдань підкорення Галії та Британії. Проте навіть після фізичного знищення друїдів їхня спадщина збереглася. Усні традиції трансформувалися у середньовічні легенди, а образ друїда – у символ мудрості, магії і зв'язку з природою. Цей міф виявився настільки сильним, що пережив тисячоліття і досі впізнається у культурі. Кельти жили в самому серці Європи, але їхній вплив поширювався далеко за межі власних земель. Вже з 6-5 століть до нашої ери вони вступають у активні контакти з античними цивілізаціями, передусім з греками. Ці взаємини не обмежувалися війною. Вони включали торгівлю, культурні впливи і навіть найманство, коли кельти воювали у складі чужих армій. Археологічні знахідки свідчать, що грецькі товари потрапляли у кельтські землі задовго до безпосередніх контактів. У похованнях вождів у Центральній Європі знаходили амфори з вином, кераміку, золоті прикраси і бронзові казани грецького виробництва. Це означає, що вже у ранній період кельти були частиною великої торговельної мережі, яка об'єднувала Середземномор'я і Північну Європу. Найбільшим попитом серед кельтів користувалося вино. Для греків вино було продуктом культури, який пили розбавленим, дотримуючись ритуалів. Для кельтів воно стало символом розкоші і влади. Античні автори описували, що кельтські вожді могли випивати цілі амфори вина за один раз, чим шокували греків. Але саме це підкреслювало їхній статус. Лише найбагатші могли дозволити собі регулярне вживання імпортного вина. Грецькі колонії на південному узбережжі Галії, особливо Масалія, сучасний Марсель,
стали головними центрами контактів між двома світами. Тут кельти обмінювали метал, сіль і рабів на вино, кераміку і предмети розкоші. Масалія перетворилася на ворота у кельтський світ, через які йшли не лише товари, а й ідеї. Проте торгівля була не єдиною формою взаємин. Відомі і конфлікти. Грецькі колоністи час від часу змушені були обороняти свої поселення від кельтських нападів. Проте такі зіткнення не переросли у масштабні війни. Вони радше свідчать про те, що контакти були напруженими, але взаємовигідними. Цікаво, що саме через греків кельти вперше увійшли в писану історію. Геродот у 5 столітті до нашої ери згадує про народ Кельтої, який мешкає на краю відомого світу біля витоків Дунаю. Для нього це були загадкові варвари, далекі й мало зрозумілі, але достатньо важливі, щоб потрапити у його праці. Це був початок того образу кельтів, який дійшов до нас через античні джерела. З часом контакти поглиблювалися. Кельтські воїни почали з'являтися як найманці у грецьких арміях. Їх цінували за хоробрість і силу. У грецьких джерелах є згадки про кельтів, які служили у військах Сіракуз чи інших міст держав. Це був один із способів здобути багатство і славу, а для самих греків – спосіб використати військовий потенціал північних варварів. Однак не можна сказати, що вплив ішов лише в одному напрямку. Грецькі вироби й ідеї змінювали кельтський світ, але й кельти залишали слід у грецькій свідомості. Вони стали втіленням образу дикого, але могутнього варвара. У грецькому мистецтві з'являються сцени битв із кельтами, у яких підкреслюється їхня сила і відвага. Це створювало подвійний образ. Із одного боку варвари, з іншого – гідні супротивники. Археологічні пам'ятки латинської культури показують, що кельти переймали окремі елементи грецького мистецтва і поєднували їх з власними стилями. В результаті виник унікальний синтез. Грецькі форми посуду прикрашалися кельтськими орнаментами, зброя отримувала декоративні елементи, натхненні античним світом. Це доводить, що кельти не були ізольованими. Вони активно адаптували чужі впливи, перетворюючи їх на частину власної культури. Таким чином, контакти з греками стали одним із ключових чинників розвитку кельтського світу. Вони відкривали доступ до предметів розкоші, нових ідей і воєнного досвіду. Водночас вони створили той образ кельта, який увійшов в античну літературу. Гордий, войовничий, непередбачуваний, але водночас здатний до культурного обміну. Кельти відомі не лише як народ, що воював за власні землі, а й як одні з найпопулярніших найманців античного світу. Їхня слава хоробрих і безстрашних воїнів швидко поширилася за межі Європи, і вже у 4-3 століттях до нашої ери кельти з'являються у військах багатьох держав, включно з Карфагеном і грецькими полісами. Карфаген, головний суперник Риму у Західному Середземномор'ї, активно використовував кельтських воїнів у своїх арміях. Найвідомішим прикладом стали війни з Римом у 3 столітті до нашої ери, коли карфагенські полководці набирали тисячі кельтів для участі в кампаніях. Під час знаменитого походу Ганнібала через Альпи саме кельтські загони становили значну частину його війська. Вони билися у перших рядах у битвах при Тразименському озері та Каннах, де римські легіони зазнали нищівних поразок. Античні автори описували кельтів у карфагенській армії як воїнів, які кидалися у бій із нечуваною відварою. Їхня присутність посилювала страх римлян, адже пам'ять про давні гальські напади на Італію ще була живою. Таким чином, використання кельтів мало не лише військове, а й психологічне значення. Рим стикався із власним минулим у найстрашнішій формі. Проте карфагеняни не були єдиними, хто наймав кельтів. У різні часи вони служили у грецьких арміях, воювали як союзники чи супротивники Македонії, брали участь у походах еліністичних царів на Сході. Особливо відомими стали кельти, які переселилися в Малу Азію і утворили там державне утворення, відоме як Галатія. Ці племена довго тримали у напрузі місцеві держави і навіть після інтеграції в еліністичний світ зберегли власну воїнську ідентичність.
Кельтські найманці вирізнялися тим, що не мали жорсткої дисципліни, характерної для римлян чи греків. Але їхня сила була у відвазі і агресивності. У бою вони могли зламати перші ряди ворога, відкриваючи шлях для союзників. Це робило їх незамінними у певних тактичних ситуаціях. Античні джерела зберегли й приклади подвигів окремих кельтів. Під час походів Олександра Македонського до нього приходили посли від кельтських племен. На запитання, чого вони бояться найбільше, вони відповіли, щоб не впав на нас небосхлон. Ця відповідь стала символом кельтської зухвалості і незалежності, яка вражала навіть найбільших завойовників. Репутація кельтів у античному світі була подвійною. З одного боку їх цінували як безстрашних бійців, з іншого вони викликали недовіру через свою непередбачуваність і схильність до грабунку. Найманство для них було не лише роботою, а й способом здобути здобич і славу. Це робило їх небезпечними не лише для ворогів, а й деколи для союзників. Попри це, кельти залишили помітний слід у військовій історії античності. Вони вплинули на розвиток військових тактик і стали важливим чинником у протистоянні Риму з його ворогами. Їхня участь у чужих війнах показує, наскільки широким був ареал впливу кельтського світу – від Атлантики до Малої Азії, від Альп до африканських берегів. У результаті кельти здобули репутацію воїнів, яких не можна ігнорувати. Вони стали невід'ємною частиною античного світу, хоча залишалися окремою культурною спільнотою зі своїми звичаями і віруваннями. Це поєднання чужого і свого зробило їх одними з найцікавіших варварів античності, тих, кого боялися, поважали і активно залучали у власні війни. Це була перша частина великої історії про кельтів. Сподіваюся, тобі сподобалося, і ти захочеш почути продовження. Щоб не пропустити другу частину, яка вийде вже за 3 дні, підписуйся на канал і натисни на дзвіночок. Так ти точно отримаєш сповіщення про нову серію. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступній подорожі крізь час.